Час новин. В ефірі 5-го каналу, в студії Артем Авдієнко. Вітаю. Пам'ять загиблих героїв вшановують на Майдані Незалежності. Нині нескінченним просто потоком несуть туди квіти, свічки і вінки. Плачуть там і жінки, і чоловіки. О 9-й вечора загиблих вшанували хвилиною мовчання, транслювали портрети і прізвища Небесної Сотні. Лише за офіційними даними, їх померлих у середмісті Києва 82. Після хвилини мовчання зі сцени лікар Ольга Богомолець запропонувала щороку 20 лютого вшановувати полеглих, аби не забувати їхній подвиг. Вічні пам'яті, слава героям. Я не пристаю плакати вже четвертий день. Я був вівторок. Завжди буду жаліти, що не лишився з ним. Як можна таких молодих, як можна стріляти в ці очі? Це ж хіба ж це люд? Просто тот президент, якого ми вибирали в своє время, це такий нелюд і така сволочь, що просто його потрібно вот здесь вот на огні при всім. Ну що це поражає? Що люди загинули за нас, за наших дітей. О, ми їм дуже вдячні. Знаєте, можу сказати тільки одне, що благодаря цим ребятам, які положили свою життя, є майбутнє у наших дітей, у наших внуків. З трьома загиблими на Майдані героями попрощалися сьогодні у Рівному Георгієм Рутуняном, Олександром Храпаченком та Валерієм Опанасюком. Усі троє загинули від вогнепальних поранень. Останню шану прийшли віддати їм десятки тисяч містян. Багато хто не зміг потрапити до драм-театру, в якому відбувалося прощання. Звідти на Рівненський Майдан Незалежності труни несли на руках живим коридором. Місто, не зупиняючись, скандувало «Героям слава та герої не вмирають». Вони стояли за український народ, вони стояли за мою сім'ю, за мене. Вони за Україну. Своє життя віддали. Коли більшість сидить вдома і вдає себе героїв, вони були там, і вони воювали, і вони померли за те, щоб нам жилося краще. Вони не просто на словах казали, який я герой, а вони справді були патріотами своєї держави, бо вони робили для цього все. Вибачте. Олександр Топчинов тепер не тільки спікер, але й виконувач обов'язків президента. Відповідну постанову ухвалила Верховна Рада. Іншим своїм рішенням депутати звільнили від виконання обов'язків міністра освіти та науки Дмитра Табачника, міністра закордонних справ Леоніда Кожару та міністра охорони здоров'я Раїсу Богатирьову. Також скасували і скандальний мовний закон Ківалова-Колісніченка, який запроваджував в регіонах двомовність, маскуючи це під захист інтересів нацменшин. Які з причини нагадають 2012 року протести під українським домом? Про недільний робочий день у парламенті Ольга Сніцарчук.